Українські діти хочуть жити в країні, де не будуть курити, де не будуть хворіти і де вони будуть дихати чистим повітрям. Ці найкращі діти прийшли до парламенту, щоб вимагати від депутатів прийняти відповідні законопроекти. Ми підтримуємо ці вимоги. Заборонити повністю рекламу цигарок, обмежити місця продавання цигарок, щоб не продавали ні в дитячих садках, ні в школах, чи поряд. Підняти акцизи на тютюнові вироби, щоб вони були просто недоступні, щоб не труїли наших дітей. І щоб потім не тратили величезні кошти на лікування серцево-судинних захворювань, онкологічних захворювань. І устами младенця глаголить істина. Я сподіваюся, що парламент прислухається до вимог українських дітей і прийме законопроекти, які дадуть можливості знизити тютюнопаління в Україні, а значить і захворювання, і споживання взагалі цього непотребу цигаркового, де фактично труять наших дітей. Я не хочу, щоб наших дітей труїли. Я хочу, щоб вони жили у достойній країні, в чистій країні, в екологічно чистій, і щоб наші діти ніколи не хворіли. Для цього, в першу чергу, треба, щоб вони добре вчились, не курили, не пили, по генделиках не тинялись, а вели здоровий спосіб життя. Тому геть цигарки, відродження інфраструктури спорту, здорового способу життя, фізичної культури, масового спорту. Оце запорука того, щоб бути здоровим, успішним у нинішньому світі. Я був колись, коли вчився в інтернаті. Я приїхав сюди до Києва, до Верховної Ради. Всередині не ходили, був біля Верховної Ради. Я по сьогоднішній день пам'ятаю цю поїздку. Тому я впевнений, що коли ви виростете, ви теж все запам'ятаєте. От всі вважають, що головне місце в залі – це зал Верховної Ради. Ні. Головне місце в залі – це буфет. Буфет. От щоб ви знали, що в тому буфеті вирішуються всі питання. От там сідають, п'ють каву, хто коньяк, хто ще щось п'є. І там рішають всі вопроси. А у зал уже заходять уже із готовим місцем, рішенням. Тому пішли, я вам покажу буфет, головне місце парламенту. А ви вибирайте, до речі. Почекайте, пряники ще хлопці взяли. І діяло. Є? Не будете? Моя покійна бабуся казала, дають беретію тільки. Тим більше, коли вона для школи вирішує. Так, що ви стоїте? Сядьте в тобі. Там не вірно. У ногах правда не сідають. Є. Ну все, не буду портити вам апетит, я пішов. Смачного вам. Усього найкращого.